У будинку на проспекті Дмитра Яворницького під час ракетного обстрілу частина збитої ракети впала на житловий будинок. Було пошкоджено дах, систему опалення та перекриття між поверхами. Такі роботи перед виконаннями треба, щоб проєктанти сказали, який ущерб цьому будинку і безпечно-небезпечно в подальшому його експлуатувати і проживати людям. Тобто дали технічний звіт о тому, що в цьому будинку можна проживати, але треба виконати опять перелік робіт. Для ремонту були залучені 15 працівників підрядної компанії. На відновлення перекриття знадобився тиждень. Була проведена заміна балок основних з дерев'яних на металічні. Нова підшива, потолок буде жорстче, дерево вже старе, якби час вийшло його. Думаю, робимо краще, ніж було. Вже наступного тижня розпочнеться ремонт даху та системи опалення.